Вітаю, друзі! Ми продовжуємо інформаційний марафон «Непереможний вітер». Мене звати Яна Семенюк, і сьогодні ми спілкуємося з нашою землячкою, яка проживає у Великобританії, в Лондоні, Олександрою Змієвець. Олександра, вітаю тебе! Привіт, Яна! Доброго дня! Раді тебе бачити і чути. Знаю, що буквально днями ти була на мітингу, який влаштовували у Лондоні. Розкажи, будь ласка, хто став учасниками того мітингу, який перформанс ви влаштували і де саме? Так, у суботу відбувся цей мітинг. На ньому зібралося декілька сотень українців, а також небайдужих британців і представників інших країн. Ми зібралися, як завжди, на Даунінг-стріт 10 перед офісом прем'єр-міністра Великобританії. Перформанс заключався у тому, щоб лягти перед офісом прем'єр-міністра на землю і показати, скільки багато жертв внаслідок агресії Російської Федерації відбулося. І також вшанувати пам'ять цих загиблих таким чином. Після цього, ну, цей перформанс, цей мітинг тривав 3 години. Всі 3 години люди лежали на підлозі, а потім відбулося, ми поставили свічки, пам'ять про загиблих. От, ну, власне, такий був. Як реагували перехожі, люди, які там просто проходили повз? Так, перехожі були дуже, вони були шоковані, здивовані. Люди, які проїжджали повз нас, знімали відео. Також було дуже багато журналістів, вони робили фоторепортажі. І я бачила навіть, як деякі люди, просто які проходили, доєднувалися до цього мітингу. Тобто це викликало дійсно відповідну реакцію. Дуже багато було це все висвітлено в новинах місцевих з цього приводу. Тому реакція була відповідна, тому що це виглядало досить так шокуюче, я б сказала. Саш, якщо я не помиляюсь, ти проживаєш у Великобританії вже більше року, правильно? Я переїхала в липні минулого року, тобто ще року немає, але майже. Тобто ти можеш порівняти, скільки ось з початком війни, наскільки збільшилась кількість, ну або змінилась просто кількість українців у Лондоні? Скажи, будь ласка, чи так їдуть наші люди туди? Ну, так, я можу порівняти за останній місяць. Я там спілкуюся у місцевих чатах українських і бачу, що люди починають прибувати. Але велика частина ще знаходиться у процесі оформлення віз. Уряд Великобританії запровадив спеціальну програму для українців, які бажають знайти прихисток у Британії. От, ця програма стартувала 18 березня, тобто ще не так давно. Все якби знаходиться, ну, якби починають вже прибувати люди за цією програмою. Тож ми очікуємо, що буде ще більше людей, тому що уряд Великобританії, він сказав, що прийме стільки людей, скільки потрібно. Тому так, очікуємо, що ще більше стане, ще збільшиться наша діаспора тут. А як приймають українців? Тобто їм надають якесь там на перший час житло або, можливо, фінансову підтримку? Так, це дуже, дуже цікаве питання. Ця програма «Дім для українців», вона передбачає, що місцеві жителі надають кімнату або інше житло нашим громадянам на строк до 6 місяців. Це називається спонсорство, тобто спонсорство полягає у наданні цього житла. Воно надається на строк мінімум 6 місяців. Відповідну заявку можна подати на урядовому сайті «Дома для українців». От, така програма передбачає те, що можна перебувати у Великобританії до 3 років з правом працювати. І от коли людина знайшла спонсора на цьому сайті, який я зазначила, після цього можна почати оформлювати візу. В принципі, за спрощеною процедурою, я, наскільки знаю, десь має це в ідеалі тривати тиждень.
Але ну зараз, так як це тільки стартує, то трошки довше. Але якби уряд Великобританії працює над тим, щоб максимально прискорити цю процедуру, щоб цей механізм працював як годинник. До речі, я читала навіть у новинах про те, що відомі британські актори готові запропонувати українцям своє житло. Така підтримка від британців. Так, британці дуже нас підтримують. Це стосується як мітингів, на які вони приходять, і гуманітарку, які вони збирають. У мене особисто є знайомі, які також цим всім разом з нами займаються. І також дуже велика кількість цих спонсорів потенційних, які готові прийняти наших людей. Я якби знаходжуся в групах у Фейсбук, які постійно там відбувається пошук цих спонсорів, і я бачу, яка величезна кількість людей, які готові прийняти наших. Тому це чудова підтримка, просто неймовірна. І це допомагає якби триматися. А ти ще відзначила про те, що збирають британці і українці у Британії допомогу. Можеш розказати трішки більше про це? Що вам вже вдалося зібрати, відправити в Україну? Я навіть не можу порахувати, тому що постійно відбувається збір гуманітарки, і харчів, і одягу, і амуніції, яку вдалося тут купити. Був період, коли були розкуплені усі бронежилети та шоломи. Тобто це і централізовано, і децентралізовано відбувається. Тобто збираються великі машини, добровольці везуть ці вантажі на своїх машинах в Україну, хтось безкоштовно, хтось там збирається кошти. Коротше, це відбувається у різний спосіб. Просто дуже багато людей і організацій цим займаються. І організовані центри для збору цієї гуманітарної допомоги. Вона там сортується, відправляється. Тобто цей рух дуже такий жвавий тут. Це дуже надихаюче. Але водночас я знаю, що у Лондоні, у Британії є багато росіян, які там проживають зараз. Наскільки, як вони реагують загалом на цю ситуацію, як змінилось там, не знаю, ставлення суспільства, якщо воно змінилось до цих людей? Британці взагалі дуже толерантні люди, але навіть у такій ситуації, у такій ситуації дуже важко залишатися осторонь. Я не була свідком якихось прямих конфліктів або якихось таких спірних ситуацій. Я бачу, що напруга зростає, є зміни у ставленні до росіян. Але я намагаюся фокусуватися на тій підтримці, яку нам надає Великобританія, бо це зараз набагато важливіше. Вони тут не побачиш колону з російськими прапорами, як це можна в інших містах, країнах побачити. Тут все дуже всі підтримують Україну, все просякнуто духом підтримки України, і тому я навіть так особливо, я знаю, що в світі змінюється ставлення до них. Вони виходили там на мітинги із нами, потім вони почали окремо виходити. Я не хочу так, казати, це, звичайно, справа кожної людини. Але я не знаю, може вони так для себе хочуть якось зробити краще, тому що, звичайно, і санкцій багато проти росіян. До речі, про санкції. Чи відчувається їх вплив у Британії, можливо, на ваше повсякденне життя? Санкції дійсно дуже серйозні, тому дійсно є зміни певні. Є подорожчання електроенергії, та я бачила, що є також починаються проблеми з паливом, але я не впевнена, що ці проблеми з паливом пов'язані напряму з Україною, тому що я знаю, що до 2020 року вони закінчують купувати українську нафту, але тобто це ще є час. Російську нафту, але це до 2022 року ще вони там якісь в них є контракти, і потім вони завершують цей процес. Тому я не впевнена, наскільки це напряму пов'язано, але я наскільки знаю, чомусь оце подорожчання електроенергії якось пов'язано. Але
Ну, це для британців не є наразі не є суттєвою проблемою. Так, вони прислали повідомлення, що буде подорожчання, але ну я не бачу поки що ніяких соціальних коливань з цього приводу я не помічала. Сподіваюсь, так і буде і надалі. Взаємно, ми теж на це сподіваємось. Саш, і ще таке особисте питання. Я знаю, що ти є активним блогером. Ти раніше займалася, якщо я вірно розумію, такою предметною арт-фотографією. Ти такі публікувала знімки, дуже надихаючі. Їх часто брали якісь пабліки собі. Скажи, будь ласка, зараз, початком війни, я бачу, як ти публікуєш постійно інформацію про те, що відбувається тут, в Україні, своїх підписників інформуєш про цю ситуацію. Як вони реагують на ось цей контент? Так, це дуже цікава тема. У мене було багато підписників з Російської Федерації через те, що цей от рух, про який ти сказала, ну ця естетична фотографія, вона була також дуже популярна у Росії. У мене через це було дуже багато російських підписників. І що я можу сказати? Я думаю, що 90% вони перестали слідкувати за моєю сторінкою. Були суперечки з ними, намагання довести, що я публікую фейки. Я з ними спочатку сперечалася, а потім я зрозуміла, що треба сфокусуватися на більш корисних речах і на чомусь іншому, аніж публікувати там якісь естетичні фото, бо в країні відбувається війна, і ми маємо зробити все, щоб світ був максимально обізнаний. У мене велика є аудиторія з різних країн, і я намагаюся англійською якби висвітлювати деяку інформацію. Я вважаю, що це зараз найважливіше. Тому так, докорінно у соціальних мережах докорінно все змінилося, але все ж таки панує атмосфера звичайної підтримки України. Це чудово і дуже рада це чути. Я сподіваюся, що вже найближчим часом тобі не доведеться публікувати цей шокуючий контент, придивий, на жаль, а ти зможеш повернутися до тих естетичних фото, які нас усіх радували, і повернутися в Україну, наприклад, в гості, в мирний Київ, в мирну Україну. Так, я про це мрію. Дякую тобі, Яна. Я теж бажаю нам всім цього, щоб ми скоріше повернулись до свого життя звичайного, і щоб цей жах закінчився із найменшими втратами. Звичайно, про це важко казати, бо вони вже величезні, але треба рятувати хоча б те, що є. Сподіваюсь, що все буде добре, наші хлопці їх виженуть, і все закінчиться. Обов'язково. Дякую тобі. Я тобі дякую. Нашим глядачам нагадаю, що в ефірі інформаційного марафону «Непереможний вітер» ми спілкуємось з українцями в різних куточках світу, говоримо про те, як ми всі спільно разом наближаємо нашу перемогу. Залишайтесь з нами.